13:30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр». Випуск новин у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. 99,86% опрацьовано протоколів на Хмельниччині. Лідер волевиявлення – жителів області, кандидат в президенти Володимир Зеленський. За нього проголосувало 70,8% виборців. Такі дані станом на 13 годину оприлюднені на офіційному сайті Центральної виборчої комісії. Активність виборців на Хмельниччині складає 62,67%. Це на 2,44% менше, ніж активність виборців під час голосування у першому турі. За новою технологією лісівники висаджують сіянці канадських дерев на Хмельниччині. Про це розповів головний лісничий Проскурівського лісового господарства Віталій Гаврилюк. Він каже, це сучасна технологія створення лісових культур. Саджанці висаджують із закритою кореневою системою протягом весни-осені. Завдяки її використанню на Хмельниччині планують створити два великих селекційних лісонасіннєвих центри – центри на базі Хмельницького та Славутського лісових господарств. Це ділянка поблизу села Олешин Хмельницького району. Тут після санітарної рубки дерев лісівники висаджують нові сіянці, модрини і дугласії. Вони у спеціальних тканинних мішечках. Перевага її в тому, що вона вже з підібраним, підживленим ґрунтом, закритою кореневою системою. І вона швидше вже розвивається в цьому ґрунті і скоріше дає ріст. Головний лісничий державного підприємства «Проскурівське лісове господарство» Віталій Гаврилюк каже, вибирали канадські сіянці. Вони допоможуть відновити лісову частину там, де попередні дерева засохли через знижений рівень води і заселення їх шкідниками. Наприклад, є в нас оце псевдоцуга мензіса дугласія, це північноамериканський вид, який на, в себе на території Північної Америки досягає висоти 100 метрів, 110 метрів і в діаметрі до 4 метрів. Він є досить швидкорослим і з цінною деревиною. У нас на Україні такі лісові культури, створені з дугласію мензіса, вони досягають висоти до 50 метрів. І в діаметрі метр-півтора бувають екземпляри. Віталій Гаврилюк каже, канадські сіянці мають переваги. Вони дозволяють отримати більш стійкіший, більш смічніший садивний матеріал, який можна буде висаджувати не суто в певний період року, це там весною, коли погодні умови дозволяють, або восени, а дозволяють розтягнути цей період і створювати лісові культури, заліснювати зруби на протязі всього року. Технологію створення лісових культур із закритою кореневою системою на Хмельниччині пробують висаджувати у всіх лісгоспах. У державному підприємстві «Проскурівське лісове господарство» це друга спроба. Перша була торік у Хмельницькому лісництві на території Гвардійської ОТГ. Саджали сіянці модрини закритою кореневою системою та дугласії. На сьогоднішній день бачимо, що рослинки прижилися та дали гарний приріст. Це дало хороші результати. Приживлюваність цих посаджених сінців із закритою кореневою системою 100%, каже Віталій Гаврилюк. Використання сучасних технологій, сучасних методів створення лісових культур дозволяє пришвидшити, покращити ріст самих лісових культур, дозволяє зробити більш стійкіші насадження, яке в повній мірі виконувати свої функції основні – це захисну, рекреаційно-оздоровчу і господарську. Приріст молодих рослин за рік склав від 5 до 10 сантиметрів. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. У трьох ОТГ Хмельниччини – Плужненський Ізяславського району, Крупецький Славутського та Росошанський Хмельницького району – призначено вибори на 30 червня цього року. Дмитро Василенко, консультант з юридичних питань проекту «Пульс» Асоціації міст України, повідомив, постанови про призначення перших та додаткових виборів в об'єднаних тергромадах 20 квітня ухвалила ЦВК. Обиратимуть депутатів сільських, селищних, міських рад об'єднаних тергромад і сільських, селищних, міських голів. За його словами, у Плужненській ОТГ це буде завершення формування першої громади в Ізяславському районі, до якої увійдуть 3 сільські ради, а це 12 сіл. 19 проб питної колодязної води з 50 відібраних на дослідженнях в Славутському районі мають відхилення з перевищенням вмісту нітратів. Про це повідомляє біолог Славутського районного відділення Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України Галина Власюк. Зокрема, в селах Крупець, Стригани, Красносілка, Селичів та Берездів показники нітратів сягали від 52 мг при нормі 50.
За словами Галини Власюк, інформації з протоколами результатів досліджень та рекомендаціями комплексу санітарно-технічних заходів направлено сільським головам об'єднаних тергромад. Сьогодні розпочинається відправка весняно-літніх призовників до Збройних сил України. Її перенесли з 9 квітня. Про це повідомив начальник відділення спеціальних кореспондентів інформаційного агентства Міністерства оборони України у місті Хмельницькому Андрій Агеєв. За його словами, відправку до Збройних сил України перенесли, аби усі призовники мали змогу проголосувати за місцем прописки. Планувалася перша відправка команд призовників на 9 квітня, але за рішенням начальника генерального штабу, інформація, телеграма пішла по всім обласним військовим комісаріатам, перенести відправку юнаків весняно-літнього призову у всіх без виключення регіонах, в тому числі на Хмельниччині, до 22 числа. Тобто відправка відбудеться 22 квітня. Нагадаю, 785 чоловіків з Хмельницької області призовуть на строкову військову службу у квітні-червні цього року. Про це повідомив обласний військовий комісар Сергій Присяжнюк. За його словами, до Збройних сил України призвуть 415 чоловіків, до інших військових формувань – 370. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 17:00. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!